Нове тимчасове модульне містечко в Бородянці майже повністю заселене людьми, що через війну втратили дах над головою. У ньому проживає близько 350 осіб. Найближчим часом у Гостомелі, Макарові і Кухарях Вишгородського району відкриється ще містечко для тих, хто через військову агресію РФ лишився без житла. У Київській обласній військовій адміністрації повідомляють, що також для встановлення модулів розглядають Димир, Великодимирку та Дмитрівку-Бучанського району. Тимчасове житло на Київщині складається з 4 моноблоків, в кожному з яких по 40 модулів. У блоках є окремі житлові та санітарні модулі, в яких розміщено вбиральні, пральні, їдальні кімнати, а також ігрові та адміністративні приміщення. Все це забезпечено електроенергією, опаленням, необхідними меблями та засобами особистої гігієни. В одну кімнату поселяють сім'ю або близьких людей. Проживання у містечку безкоштовне. Його передав уряд Польщі. Зараз волонтери займаються облаштуванням дитячої кімнати. Більшість тих, хто вже оселився – жінки, діти та літні люди. Мешканці постійно згадують свої домівки та сподіваються, що після відбудови зможуть повернутися туди знову. Починаю говорити, лється сльози самі безконтрольно. Хоча я приймаю депресанти, я ходила, зверталась до лікаря, тому що панічні атаки, коли ти йдеш по вулиці, починають трястися руки, ноги безконтрольно. Тобто не можна контролювати себе, не контролюєш. Плюс дуже сплю погано, дуже. Тому що сниться, навіть сниться прильот, зірвалася вночі, можеш бігти. Можеш бігти. Скільки у вас дітей? Двоє. 9 і 6 років. Бородянка стала першим населеним пунктом Київської області, де встановили модульне містечко, оскільки місто зазнало значних втрат та руйнувань через російську агресію. Зокрема, окупанти повністю або частково зруйнували більше 500 приватних та 24 багатоквартирні будинки, дві школи та адмінбудівлі. Ще два модульних містечка встановлено у Бучі, на території паркінгу торгового центру і на території школи. На кожній локації по 88 модулів. Заселення до цих містечок все ще триває.